Вітаю! Минув вже тиждень після запеклих боїв на Миколаївщині, а саме у Вознесенському районі, і тільки тепер місцева влада змогла оприлюднити офіційні результати знищеної ворожої техніки. Серед неї є танк російської модифікації Т-72Б3М із захисною решіткою на башті, також вантажівка та бронетранспортер БТР-80. Крім того, нашим військовим вдалося збити російський гелікоптер. До речі, мерія також попереджає, що частина дороги від Нової Одеси до Миколаєва залишається небезпечною, тому просять їхати в об'їзд через Веселинова. Щодо критичної інфраструктури в місті, то вже відновили світло та воду у центрі міста, а також у районі Болгарка, де безпосередньо точилися бої. Тому з понеділка у штатному режимі працюють усі продовольчі магазини, аптеки, а також Ощадбанк. Тому тут все у нормі. Також влада міста зараз активно працює над гуманітарним питанням. Почали організовувати евакуаційні рейси до Польщі, до Західної України. Станом на сьогодні змогли виїхати вже понад 1000 містян, але я попереджаю та наголошую, що виїхати можуть лише тільки діти та жінки. Також хочу зазначити, що до Вознесенська вже повернулися автобуси першого конвою, що евакували людей, і вони приїхали не з пустими руками, а із гуманітарною допомогою. До речі, і самі вознесенці допомагають дуже активно. Наша тероборона, наші захисники забезпечені і їжею, і всім необхідним. А містянам, які потребують допомоги, наприклад, на території однієї зі шкіл роздають, розливають просто так молоко безкоштовно, але кажуть, приходите тільки зі своєю тарою. Мирного нам неба, а ми продовжимо слідкувати за подіями не тільки на Миколаївщині, Одещині, а й по всім регіонам України.